прізвище, так? Тепер посвідчення самого власника. Особистий підпис. Дозвольте прочитати посвідчення вам. Дякую за те, що ви зробили для України. Мені дійсно приємно, що нарешті не пройшло і 3 роки, ми хоч якось нас держава визнала, хоч на якомусь місцевому рівні. Звісно, мені приємно, і єдине, що погано, що багато ще не дочекалося визнання. Я не хочу, щоб такі хлопці, як я, добровольці, десь там загубились в історії. Хочеться, щоб це зразу війшло в історію. Тим більше я люблю історію і сам знаю, як це важко добувати цю інформацію потім, через роки.